Семінар-практикум для директорів смілянських загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладів організували і провели на базі 4-ї школи. Адже саме тут на досить високому рівні реалізують 5 напрямків педагогічної діяльності, серед яких патріотичне виховання, родини, превентивне. Чимало уваги приділяють і питанням вибору майбутньої професії нинішніх старшокласників. Темою семінару визначили інноваційні практики в системі державного громадського управління. Питання це актуальне, воно на рівні держави зараз, тому що управління громадсько-державне в всі ланки суспільства, як беруть участь у роботі формування особистості. Сьогодні ми запросили також і Центр соціальної служби сім'ї, дітей та молоді, бо співпраця налагоджена. Тому, я думаю, семінар пройде плідно, з такою практичною спрямованості, тому що, ще раз повторю, досвід роботи в закладі є. Учасникам семінару досягнення закладу презентувала директор 4-ї школи Тетяна Трушкова. Яскраві художні номери, що діти підготували спільно з батьками та вчителями, вдало доповнили теоретичну частину семінару. Другу його половину присвятили практичній діяльності. Керівникам навчальних закладів міста запропонували роботу у групах. Перша група відвідала гурткове заняття учнів першого класу. Малята за порадами старших наставників спробували власноруч виготовити великодні сувеніри різними техніками. Учасники другої групи стали свідками тренінгу на тему сімейні цінності. Примітно, що у кожній родині свої цінності, свої традиції, своє життя, сповнене пам'ятних подій. Це народження мого онука. Я б, наверное, каждый рік би була б така щаслива. Хлопчики і дівчатка, в мене їх було багато. У нас традиція – це святкувати свята разом по сімейному. Як треба на город їхати, теж питаємося всі разом і тримати друг друга. Таке це основне здоров'я батьків, здоров'я дитини, а як дитини, то й далі наше, щоб коло нього було здоров'я, його виростить. Це такі самі основні ці. Відвідали цього дня учасники семінару і урок літературного читання творів Василя Сухомлинського, і презентацію курсу з формування батьківської компетенції, збагатили свої знання, отримали неоцінений досвід, який відтепер зможуть використати і у власній діяльності. Та головне, педагоги оцінили роль батьків і зійшлися на тому, що майбутнє України – це насамперед щаслива родина. Інна Шульгаєв, Андрій Тяк, спеціально для агенції «Теленовин».